За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. З Днем Незалежності вам, народ! Наймолодші учасники параду – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Саме у цьому навчальному закладі на Майдані офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Генерал-майор Олексій Котов. Вищої підготовку фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. Рада охорони громадського порядку. На бойовому рахунку частини тисячі попереджених правослужників, заходів яких для хвилині життя, визнані спокій громадян на добробут України. 30 князьких рятівників, ректор університету, генерал-лейтенант служби цивільного захисту, Володимир Санковий. Учасник антитерористичної операції. Учення пішої колони. І вже за ним парад продовжить військова техніка. На сході України веде групу заступник командира полку президента українського озброєння підполковник Олег Кисів. Нові сучасні зразки зброю український бронеавтомобіль «Когуар», який забезпечує гордість харківських машинобудівників. Ракетна бригада «Сухопутних військ». Цей комплекс зводів установки зенітного ракетного комплексу. Звичайно, найближчим часом вона вже направляється до НАТО і відповідно для того, щоб забезпечити мирні спокій на території Донбасу, для того, щоб всі ті, хто зараз не має можливості вийти так, як мають можливості в Києві, щоб звільнити ці землі від терористів, щоб зробити все від нас можливе і неможливе, щоб це сталося якомога скоріше.